Пане Максиме, яка ситуація на Авдіївському напрямку зараз і наскільки сильно росіяни атакували протягом останньої доби? Знову ж таки, ми можемо контактувати певний спадок атакувальних дій. Так, це пов'язано з погодніми умовами, тому що на нашому напрямку, то взагалі на всій, по всій Україні зараз відбуваються такі, відбулися потужні снігопади. Це зменшило активність ворога. Якщо до цих снігопадів москаль робив набагато більше атакувальних дій, то зараз знову ж таки зв'язку з погодніми умовами, зв'язку з цим достатньо великою кількістю випаданого снігу, з різким похолоданням, вже достатньо декілька днів, достатньо міцний такий мінус по холоду, то відповідно атакувальні дії зменшились. Зменшились дії авіації, зменшились дії піхоти. Ну, це не, знову ж таки, не зменшує їхнього бажання, їхньої мотивації оточити Авдіївку. Mm-hmm. Тобто атакувальні дії відбуваються і з північної сторони, це степове Бердичі, і намагання посунутися в сторону вдоль стіски, намагання посунутися до Очеретяного, намагання з нав'язати бій біля Кераміка. Знову ж таки, південний фланг, він зважає, ну, важкий, але стабільний. Ворог там немає ніяких просувань, зважаючи там якісь атакувальні дії. По, скажімо, центральної такій частині нашого фронту, це промзона, вони намагаються через промзону зайти в місто, зайти в перші будинки, так мовити. Це їм не вдається, сили оборони зустрічають та ні, в принципі, поважають в останню пункту. Угу. Пане Максиме, те, що вони зараз, росіяни, не так активно наступають, пов'язано лише з погодою або з тим, що їм, можливо, не вдається там поповнювати свої втрати. В них є втрати як в живому складі, так і в техніці. Ну, по-перше, по техніці це вже давно. Вони за буквально за перші дні цієї жовтневої операції, бо саме жовтні почалися така масова атака. І до того Авдіївка була, так би мовити, під постійним тиском. Знову ж таки, масовість почалася в жовтні. Вони за перші там тижні, дні втратили величезну кількість одиниць техніки. І ця цифра зросла приблизно до 400 штук одиниць техніки. Відповідно, так, по техніці були в них проблеми, їм треба було поповнювати резерви, плюс того була погода, ви пам'ятаєте, яка весняна, і в принципі йти в таку погоду – це робити техніку статичною ціллю, а це дуже добре для наших дронів камікадзе і від арти. Відповідно, по техніці так відчувалося, що в них був якийсь брак, і в принципі достатньо серйозний, вони не могли швидко поповнити свою техніку, запасу, там, підтягнути резерви, зробити якусь ремонтну роботу і так далі. Відчувалося, вони техніка атакувала там дві одиниці там невеликими групами. Mm-hmm. У людях, в принципі, не відчувалося ніколи, що в них є брак живої сили. Тому зараз я би схильний все-таки пов'язувати це саме з погодніми умовами. Тому що, як би ми не хотіли, такий достатньо немаленький мінус, він досить впливає на особовий склад, як ті, що йдуть в атаку, як і ті, що в обороні. Так? Тобто, в принципі, якщо що ти навіть в обороні, то якось можна грітися там грілками якимись, якось грітися, то вже якщо ти задіяний в штурмових діях, то треба тут достатньо швидко, і потім в тебе, якщо штурмова дія не вдалася, то в тебе, в принципі, нема можливості навіть десь зігрітися, щоб просто не замерзнути. Але проблема москалики в нас, в принципі, не полюють, хай вони тут замерзають і довгою і мучительною смертю. Mm-hmm. Тому, якби, саме більше пов'язує, наприклад, з погодою, тому що, як би там не було, навіть їхнє керівництво розуміє, що зараз ці атакувальні дії – це дуже-дуже неефективно.